все добре, враження хороші. Я вже не перший раз на цьому каналі змагаюся. Про погоду бачимо, що зараз вітряно, не знаємо, як буде на змаганнях, але це не має нам заважати, тому що при любих погодних умовах націлений на показувати хороший результат. Тому погода буде сприяти мені. Я на це надіюся. Скільки вдалося реалізувати підготовку, як все вийшло? Все йшло по плану, слава Богу, і ми готові до цих змагань, тому будемо вже на що ми готові, ми знаємо через 2 дні. От вірю, що все буде добре. Кого бачите серед основних конкурентів? Якби давайте не будемо про конкурентів, думаємо про результат, тому що путівка всього лише одна, і не важливо, хто конкурент. Важливо, хто візьме путівку, і будемо вірити, що це нам вдасться зробити. За удачі. Дякую.